Місцеві вибори відбудуться вчасно. Верховна Рада проголосувала за відповідний проект постанови і затвердила дату місцевих виборів на 25 жовтня 2020 року. За проголосували 326 народних обранців. У волевиявлення візьмуть участь всі регіони України, окрім анексованого Криму та окупованих районів Донецької та Луганської областей. Тепер Кабінет міністрів має розробити ряд рекомендацій та заходів, спрямованих на запобігання ризику захворювання на коронавірус під час передвиборчої кампанії та самих виборів. Готові?